До прийняття християнства слов'янські вірування були тісно пов'язані з природою. Єдиного Бога, що посилає блискавку, визнають вони владикою всіх і жертвують йому корів і всіляку пожертву. Писав про слов'ян Прокопій Кисарівський. Для поклоніння існували спеціальні місця – капища, які зазвичай містилися на вершинах пагорбів або на лісових галявинах. В центрі височив дерев'яний ідол Перуна – бога вогню, блискавки, війни та зброї. Навколо стояли інші ідоли – Сварога, покровителя шлюбу і хліборобства, Дива – бога світла, Даждь – бога, що особлював сонце, Лади – богиня гармонії і кохання, Велеса – покровителя скотарства, бога вітру – Стрибога і Мокоші – покровительки материнства. Поруч лежав ритуальний камінь для треп, на якому приносили в жертву биків, свиней, птахів та риб. Для цього використовували спеціальну сокиру – символ Перуна. Крім того, ідолам клали зерно та подарунки, а потім влаштовували ритуальні трапези. За легендою, Володимир Великий спорудив у Києві Перунів пагорб. З усіх ідолів бог вогню та війни був прикрашений найкраще. Він мав срібну голову і золоті вуса. І в будні, і в свята давні слав'яни жили в гармонії з природою. На Купала збирали трави, бо вірили в їх чарівну силу. Вважали, що нічне купання в річці зцілює від недуги. Щоб очиститися, стрибали через багаття, приносили в жертву білого півня, птаха, який зустрічає світанок. Топили у воді опудало мари, символ холоду і смерті. Вважали, хто знайде в ніч на Купала квітку папороті, розумітиме мову тварин і рослин. Уявляли, що сонце цього дня виїздить на срібному, золотому та діамантовому конях назустріч своєму чоловікові – місяцю. В той день умикали дівчат біля води. 24 грудня у язичників було свято коляди. На стіл ставили руків'я плуга, щоб миші та крути не шкодили полям і посівам. Дворами ходили ряжені. Слов'яни шанували померлих предків – рода і рожаниць. Рожаниці дбали про дім, доглядали дітей, за що слов'янки приносили їм у жертву хліб, мед, кашу та зістрижене дитяче волосся. Родом, ймовірно, вважали душу померлого зачинателя роду. Богами, подібними до нього, були щур, дід, прадід, пращур. Щур також вимовляли як чур. Фразою «чур мене, чур» під час небезпеки закликали божество на допомогу.